За минулий рік в Україні зареєстрували 168 тисяч шлюбів. І хоча ця цифра здається немаленькою, однак статистика свідчить, що це на майже третину менше, ніж у 2019-му. Кількість розлучень також зменшилася – на 14%. Однак наша держава все ще входить до десятки країн-лідерів, де шлюби розриваються найчастіше. Щоб привернути увагу до проблеми збереження сім'ї, а також вкотре наголосити на важливості біблійних сімейних цінностей, у Кривому Розі організували фестиваль. Докладніше вже за мить. Сім'я – це основний елемент суспільства. Без міцних сімей не може бути міцної держави. Однак реальність дещо розчаровує. Кількість шлюбів щороку зменшується. Так, за роки незалежності одружень стало втричі менше. Все більше пар просто проживають разом без офіційної реєстрації стосунків. Зараз така тема актуальна в нашій державі, у світі. Сім'я знаходиться під таким тиском. Є різні думки стосовно сім'ї. Це два чоловіка, дві жінки. Ми хочемо декларувати, що сім'я – це те, з чого починається життя духовне і в державі. Представники релігійних та громадських організацій висловлюють занепокоєння щодо збільшення уваги до ЛГБТ-спільнот, а також намагання узаконити одностатеві стосунки. Ми спостерігаємо навіть протягом літа в наших містах України одне за іншим проводяться інші заходи, протилежні заходи, коли організовують ЛГБТ-спільнота, люди, які пропагують одностатеві відносини. І виходять на вулиці, на майдани, проводять ходу за свободу, за те, щоб деякі закони в нашій країні були прийняті. Щоб проголосити важливість захисту сім'ї, а також сімейних цінностей, у Кривому Розі вже вкотре організовують фестиваль, який об'єднує представників різних деномінацій під гаслом «Разом за сім'ю». В Кривому Розі ми почали 4 роки тому проводити такі фестивалі, вуличні дійства. А ми робимо це виключно силами церков, християнських церков Кривого Рогу. Головна ідея – це свято, свято для мешканців міста. У заході взяли участь представники 12 деномінацій. В міському парку були багато локацій на різний смак. Гості свята фотографувались у фотозонах, пригощалися смаколиками, грали в ігри та брали участь у розіграшах призів. Ми робимо так, щоб люди могли прийти, відпочити, і вони згадали про те, що сім'я – це дійсно важливо, що час із родиною – це дуже важливо, і що цінності, які в нас є в Україні, на них будується держава. Основа міцної сім'ї – це біблійні цінності. В цьому впевнені організатори та учасники фестивалю. Потрібно сьогодні говорити, нагадувати суспільству, яке, можливо, сьогодні десь розпливається в розуміннях, в баченнях, що є сім'я, і показувати, яким шляхом сім'я може бути, і яким шляхом іти, і сім'я може бути щасливою. Сім'я, побудована на біблійних цінностях, має багато переваг. В такій родині чоловік, жінка та діти почувають себе щасливими. Адже кожен робить все, щоб рідній людині було добре. Біблія вважає, що чоловік і жінка, вони повинні доповнювати один одного. І саме головне, щоб між ними була любов. І оце доповнення в любові, це і є біблійна модель сім'ї. Звісно, ідеальних людей не існує. Тому можуть виникати проблеми, непорозуміння. Однак будь-яку проблему можна вирішити, якщо обидва прагнуть порозумітися та дійти згоди. Треба пам'ятати, що це посвячення, яке ми зробили одне одному на все життя. І тоді будуть якісь ідеї, якісь сили, якісь ресурси, як здолати труднощі. Бо з труднощами стикається кожна сім'я. Але я вважаю, що, по-перше, допомога не суспільства навіть, а я б сказав здорового глузду, яке несе церква, яке несе дійсно певне значення там, цінності сім'ї. Тому я вважаю, що як Господь створив сім'ю, то Він обіцяє допомогу, коли ми притримуємося Його принципів, коли ми притримуємося Слова Божого, коли ми будуємо відносини чоловіка і жінки на позиціях Слова Божого. Сім'ю потрібно захищати, адже міцна родина – це фундамент держави. Біблійний погляд є. Один чоловік, одна жінка – це є сім'я. В цій сім'ї народжуються діти. Кожного з дітей є тато, є мама, які піклуються за дітей, які розповідають дівчинці, коли вона буде підростати, чому треба навчити, якою вона має бути дівчиною, мамою потім.
розказують хлопчику, який підростає, які від нього вимагаються до подачі дії, коли він буде підростати хлопчиком, захисником. Особливу увагу варто приділити освіті та вихованню молодого покоління, адже вони будуватимуть майбутнє нашої держави. Я вважаю, що треба перш за все вчити молодь принципам, які закладені в Біблії, принципам, які закладені в державі, що таке сім'я. Вчити кохати один одного, вчити поважати один одного, брати відповідальність, давати своїм дітям приклад. Бережіть свою сім'ю та будьте щасливими. Нехай ваша родина з кожним днем стає міцнішою. Інна Сокольська, Олександр Федоров, Кривий Ріг, Вісті Надії.